комиссия приехала в Днепро, чтобы подивиться и проверить деловодство у Днепропетровской психиатрической лекарни, якая частиною пенитенциарной системы. Коли ми дивилися на діловодство, як проводять історії хвороб, як займаються пацієнтами і своєю документацією, ми також і зайшли в архів. І як всім відомо, ця лікарня роками під час Совєтського Союзу тут перебували в утриманні дисиденти, як Леонід Плющ, Анатолій Лупоніс і інші. Коли ми дивилися на архів, ми побачили, що їхні хвороби, історії хвороб, так само, як і інші документи, листи, які були їм написані, вони писали свої спомини, це все є зараз тут в архіві. Коли ми побачили, що в архіві є документація репресованих, ми зрозуміли, що ми мусимо вилучити ці документи і передати на Інститут національної пам'яті, бо це дуже важливі історичні документи, які зараз повинні не бути в лікарні, а повинні бути там, де можемо їх розглядати і можемо їх зберегти з часом. Є всі документи, всі історії хворих, які від 68-го року лікуються в тій лікарні. Ми побачили, що більшість з них є в одній великій кімнаті, але були окремі історії хвороби, які були в іншій кімнаті. І коли ми зайшли, і ми хотіли подивитися, і ми специфічно шукали тих історій хвороб дисидентів, ми не могли їх знайти в більшій кімнаті. А коли зайшли там, де сидить людина, яка займається архівом, на полицях, закрито, ми знайшли ті додаткові історії хвороб. Тут надавали примусове лікування не лише українцям, а також і дисидентам із Молдовії, із Росії, із Білорусі, з інших країн, з інших республік Совєтського Союзу. Ми знаємо про специфічно про 8. Ми знайшли, наочно побачили 2, але дуже важко, бо є дуже багато документів, щоб знайти інших. Та частина, яка є в більшій кімнаті, там по алфавіту досить гарно зорганізовано. А в тій окремій кімнаті, там все помішано разом і дуже важко знайти по іменах, по прізвищах. І навіть декотрі папки не мають написано ім'я, прізвище самого пацієнта. То зараз працює наша комісія разом із співробітниками самої лікарні, щоб організувати, щоб виділити тих, які були ті історії хвороб і ті документи, які є до 91-го року, які передаємо на архів, а ті, які є після 91-го року, ті вже є сучасні, залишаємо в лікарні, і лікарня буде далі їх захищати, але ми допоможемо, щоб вони правильно їх поставили в правильний спосіб в архіві.